Олександр Лівік – народний депутат України з 27 листопада 2014 року. Член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Цього року балотується як безпартійний самовисуванець. За свою каденцію подав 60 законопроєктів, зробив 15 пропозицій до таблиць правок та здійснив 41 депутатський запит. Двічі Олександр Лівік виступав з трибуни та жодного разу не виступав з місця. Відповідно до даних електронної реєстрації, народний депутат був присутній на 516 засіданнях з 561-го. Це визнання Росії такою стороною, яка є стороною агресором. І визнання, що це не є антитерористична операція, а це є у нас війна, і не гражданська війна, а з другою державою. Друге досягнення – це мої законопроекти, які стосуються відновлених джерел енергії. Це все, що стосується цього. І третє моє досягнення, я вважаю, це та моя принципова була позиція, яку я висовував по відношенню до каналів NewsOne 112, коли їх Рада приймала законопроект по закриттю цих каналів. Я вважав це наступом на свободу слова і вважав, що то не є ділом Верховної Ради, але то має виглядати так, що то должен розглядати Національний комітет з радіомовлення або прокуратура давати на то відповіді. Ну, ні в коєму разі не Верховна Рада. За даними аналітичного порталу, слово і діло на посаді народного депутата України Олександр Лівік виконав 25% обіцянок із 4-1. Так, він не голосував за закон про мову. На момент голосування він був відсутній в залі засідання. Далі, про що ми можемо говорити? Про обіцянку розпочати будівництво двох біогазових установок у Жовтневому та Вознесенському районі. Сьогодні ми можемо говорити, що це провальна обіцянка, тому що вона не виконана в повному обсязі. Також останні дві обіцянки про нові робочі місця та соціальні верстви населення, вони в процесі, але каденція закінчується, і ми можемо говорити, що ці обіцянки теж не виконані. Під час поточної передвиборчої кампанії Олександр Лівік знову обіцяє створити нові робочі місця, забезпечити опіку соціально незахищених верств населення свого округу та сприяти підвищенню якості освітянських та медичних послуг. Перше, це знову енергетична галузь, але не тільки вже відновлена. Я показав, що я можу приймати ті закони, які йдуть на пользу, на позитив для населення, для нашої економіки. По-друге, я вже розумію, яким шляхом потрібно йти і об'єднувати Україну. Це повертати Луганську, Донецьку і Крим. Не треба заборонювати ніякі мови, не треба нікого називати наших громадян ворогами, бо тільки суд може признати їх злочинцями. Але треба приймати ті закони, які будуть консолідувати нас, а не роз'єднувати. За словами координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Баштового, агітаційна кампанія Олександра Лівіка є інтенсивною. Рівномірно розповсюджено в всіх формах передвиборчої агітації, використовує як медіа місцеве, так і прямі зустрічі з виборцями, так і організацію концертів. Ми не фіксували порушень і не звертались до поліції щодо ведення агітації даним кандидатам. Але, власне, ми фіксували трошки якраз порушення принципу рівності кандидатів. Принцип рівності, який заключався в його піару на субвенціях на соціально-економічний розвиток. Тобто ми вважаємо, все ж таки, це є порушенням принципу рівності з точки зору, що доступу інші кандидати не мають до цього. Ця норма і взагалі це право надано їм Кабінетом міністрів України щодо якраз впливу на розподіл цих субвенцій. І, власне, це дає їм кошти, які вони можуть особисто розподіляти, як вони вважають за потрібне, і пропонувати до розподілу на Кабінет міністрів на будь-які, по суті, будь-які витрати. Тому що все ж таки, це з нами всі кошти повинні бути на агітаційну кампанію, профінансовані і витрачені виключно з виборчого фонду. А власне, що Олександр Лівік, ну, по суті, не робив. Хоча ми не можемо сказати, це є порушенням, тому що все ж таки у нього на це є право. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини на UA Миколаїв.